Щойно будинок Русова урочисто відкрили, як його реставрацію почала розслідувати поліція. Кримінальне провадження відкрили щодо розкрадання грошей. Фігуранти – чиновники управління капітального будівництва та посадові особи компанії-підрядника «Укрспецпроект». У поліції підозрюють, що вони могли внести недостовірні дані в акти виконаних робіт. Йдеться про зниження початкової вартості реставрації зі 108 до 95 мільйонів та укладання додаткового договору на 41 мільйон гривень. Міське управління перевело підрядникам 95 мільйонів, зазначені в договорі. 29 листопада мільйон гривень компанії повернули, хоча роботи були виконані приблизно на 80%.